Допоки живі люди на планеті Земля, доти будуть точитися суперечки про щастя. Яке воно? Короткотривале чи довготривале? Воно постійне чи переривчасте? Думаю, що наступна наша гостя трішечки більше знає, ну, за мене так точно, про щастя, хоча кожен з нас його може відчувати і кожен для себе його окреслює по-своєму, але секрети українського щастя від авторки Ірини Мацко зараз послухаємо і проспілкуємося. Доброго ранку. Доброго ранку. Секрети українського щастя, що це? Це книга, яка буде запрезентована вже завтра, так? Так. Розповідайте про презентацію і розповідайте про саму книгу. Так, секрети українського щастя або друга назва Хюге по-українськи. Негласна, яка не є опублікованою, так? Вона є на обкладинці, так. Ну, ми навмисне це зробили з видавцем, тому що Хюге зараз дуже модне, дуже актуальне у світі, і книги видані під цією назвою «Данське мистецтво знаходити щастя» дуже популярні і перекладені багатьма мовами. І, власне, я теж, коли зацікавилася цією темою, почитала ці книги, звичайно, вони в мене є, практично всі, вся колекція. А в мене виникло таке питання, ну, добре, ми можемо там вчитися в інших, це дуже добре, вчитися переймати в інших, так, досвід, переймати корисне, але чогось такого надреального я там не побачила, такого, що ми не маємо, я теж там не побачила. І от виникло питання, а чому ми не можемо своє щось пропонувати, ну, і світу також. Можливо, це дуже голосно сказано, але мені здається, що кожна нація, кожен народ має свої якісь секрети, і українці, взагалі, як на мене, така нація щасливих людей. Я хочу в це вірити, і хочу, щоб самі українці в це вірили. Тому що щаслива людина, це ж не, ну, як на мене, звичайно, я тільки з своєї позиції це розумію, не та, що, ну, там, повністю от таке суцільне щастя прийшло, отак звалилось на голову, і все, ти щасливий повністю. Як на мене, щастя – це вміння бути щасливим, вміння бачити оці дрібнички, насолоджуватись ними, бути тут і зараз в тих дрібничках, ну, якби вдячним за те, що ти маєш. Це ніби банальні такі фрази, але і всі їх знають. І забувають. Так, але от данці, наприклад, от чому їхнє хюге таке популярне, вони оцей комфорт, оцю гармонію, оцей затишок, оце задоволення від життя, вони показують, що вони черпають от з повсякденного життя. Там морозний ранок сьогодні, сонце світить, каву випила, смачну, закуталась в пледик, ну, подивилась гарний фільм, поспілкувалася з рідними. Це все такі маленькі моментики, які отак потрібно збирати. І тоді ота сукупність щасливих моментів буде більшою від отих нещасливих. Буквально говорячи, радість і щастя в простих, найпростіших елементарних речах, так? Чи погоджуєтеся з фразою, що щастя не має кордонів і не має якоїсь чіткої окресленості? Так? Ну, звичайно. Там, данське щастя, польське щастя, російське чи українське. Але назва книжки, мабуть, більше спрямована на те, щоб ми, українці, дійсно таки зрозуміли, що ми можемо мати своє якесь таке. Ну, так, ми маємо свою унікальність. Унікальність, так. І можемо це показати, ну, навіть не стільки світу, бо і світу також, а самі в себе зауважити це. Я дуже не люблю нарікань, я дуже не люблю, коли говорять, от в нас дуже там все погано, а десь добре. Ні, насправді в нас просто, ми не бачимо цього, в нас дуже багато речей, які ми можемо, в яких ми унікальні, ми можемо це показувати світові. Ми вміємо дуже гарно веселитися. І попри всі наші, ну, так, попри всі наші негаразди історичні, там різні, які складалися роками,
Ми співали, ми танцювали. Завжди. Завжди. Ми раділи, ми збиралися великими такими компаніями. Ну, це теж вміння. Вміння оце видобувати це щастя. І, як на мене, то українці мають оцей такий ген щастя. Їм просто треба трошки, не знаю, можливо, нагадати про це, можливо, десь в собі знайти це. І найважливіше – повірити в те, що ми справді живемо на чудовій землі, що ми нація щасливих людей. І ще я би додала і багатодітних сімей. У нас завжди були ці великі родини. Родинність в нас дуже поширена. Ну, така, як ніде у світі, напевно, така вона міцна. Ми тримаємо ці родинні зв'язки. У нас дуже талановиті люди. Найталановитіші, мені здається, як Іван Марчук казав, що це земля, яка, напевно, найбільше породила талантів, геніїв. Так. Тому в нас дуже багато причин бути щасливими. Ірино, ми знаємо першочергово вас як каскарку, ви пишете казки. Ця книга – це не казка, це абсолютна реальність, в якій ми живемо. Так? Якщо говорити, це повсякденність, це те, що ми бачимо, те, що ми відчуваємо щодня. Що особисто для вас під час написання цієї книги було якимось таким відкриттям? Чи було у вас, чи був якийсь такий момент, що, геніальність там чи простота в простих речах, так? Чи було для вас от в процесі написання цієї книги щось таке, що ви до цього не знали, відкрили, і це було величезне відкриття просто? Ну так, це для мене трошки інший напрямок, тому що є діти. Дитяча література, є підліткова, є для дорослих якби художня, а це зовсім інше, це нонфікшн. І тут було дуже цікаво. І, ну, перш за все, мене завжди рухає оцей вогонь і ця цікавість, і це дослідження того, от справді, а як у нас? А що ми можемо? І багато було відкриттів, тому що я багато прочитала літератури, я багато переосмислила, багато проаналізувала, подивилася, як різні наші класики говорять про щастя, і в тому числі українців. Поговорила з людьми, з багатьма. У мене останній рік це основне було запитання. Що таке українське щастя? Я практично кожного знайомого це питала. Почути думку кожної людини. Так. І трошки було сумно чути у відповідь, що от нам би грошей більше. Дуже часто відповідь. Тобто, ну, десь зводиться все щастя до того матеріального. От. Тому цією книжкою хотілося показати, що насправді ми можемо і подорожувати Україною. В нас є, ну, супер просто місця, в які можна поїхати, і це не потребує коштів. І насправді є багато дуже речей, які роблять щасливими без коштів великих. Так. От. І ще додам, що от, власне, видавництво «Саміт» і в особі… Це, власне, видавництво, яке видало? Так, це київське видавництво в особі Івана Степуріна, з яким ми спілкувалися ще там з минулого року на цю тему. От є така, як це сказати… Є такий план, щоб це побачили інші країни, щоб це можна було транслювати десь назовні. Так. І це мені дуже приємно, бо мені хочеться, щоб Україну знали з іншого боку, як націю, як країну щасливих людей. Ір, я думаю, що це цілком природнє бажання, щоб книга «Секрети українського щастя» для багатьох стала просто посібником, просто такою настільною книгою для щоденного прочитання, аби в українців, молодих, неважливо від віку, неважливо від статусу і положення в суспільстві, перестало бути викривленим поняття про щастя. Погодьте, що в багатьох, от через те, що ти навіть спілкувалася з багатьма людьми, питання фінансової залежності, питання фінансової стабільності і достатку матеріального є чи не на першому місці. Ми забули, як це радіти простим речам? Забули через оці якісь такі суспільні
стереотипи, оці такі принципи, цінності, які нам нав'язані, і ми за ними ведемося, на жаль. Основна проблема, ми піддаємося цьому всьому, ми не можемо бути. Чому українці не стійкі? Чому вони, чи от вдавалося тобі дати хоча б собі відповідь на це питання? Чому українці втратили стержень? Ну, тут багато чинників, які складалися роками, і це, як на мене, це таке, як нашарування. У нас є оце історичне вміння, оцей ген, оця земля, оці таланти, які ми народжуємо, і в нас дуже багато цього хорошого, від чого можна бути щасливим. І як колись українці там могли радіти співу солов'я, могли просто там, не знаю, пічі розмалювати, тому що вони хотіли бачити красу. Так. Це не потрібно було коштів великих. А потім оце нашарування різних... Суспільство нав'язало такий уявний комфорт, так би мовити. Так, так. І, ну, звичайно, що повелися. Ну неможливо, ну, напевно, що можливо, але десь оцей такий надлом, напевно, що стався, коли в нас було, знову ж таки, багато таких речей, які просто ламали наших людей. І тому так склалося. Чи можна сказати, що щастя – це трішки праці кропіткої над собою, над якимись такими внутрішніми моментами, а потім вже як вінець оце от задоволення? Ну, я б сказала, не трішки праця. А таке добряче. Ну, взагалі, як на мене, це зовнішні обставини – це тільки 10%. Тобто матеріальне становище, де ти народився і так далі. А 90% – це робота над собою, це вміння, знову ж таки, вміння бачити це в дрібних речах. І тут такий, не знаю, можливо, це рецепт, чи можливо, це секрет, як стати щасливим, який я для себе знайшла. Я все говорю своєю позицією, тому що кожен для себе має знайти свій. Комусь підійде, а хтось знайде, можливо, зовсім інший, і чудово, якщо він буде щасливим. Знати себе, перш за все, чого ти хочеш. Знати історію свого роду. І знати історію тої країни, де ти живеш. І оці всі чинники настільки можуть, ну, якби наповнити, що оце матеріальне, воно підтягнеться. Тому що щастя – це що? Це відповідальність за своє життя. Так. Я відповідальна за своє життя, за своє щастя. Не хтось. Це не перекладання на когось. У нас дуже багато зараз йде у цього перекладання. Нам винна держава, нам не те, там ми народилися, не ті батьки, не ті вчителі і так далі. Тобто все хтось винен. І це мене теж, ну, якби впевнює в тому, що ми просто не зовсім ще зрілі, напевно. Що. От, питання зрілості. Важко не погодитись з тобою, що це українці... Це як підлітковий такий десь вік, коли ще на себе відповідальність не взяв, а хочеш вже добре. Так, дуже хочеш здатися великим. Так, і тоді, ну, хтось має бути в цьому винен. Ну, це дуже зручно з одного боку. Але з іншого, неможливо стати, як на мене, щасливим, коли ти не вільний, і ти не сам відповідаєш, не береш тої відповідальності на себе. І варто постійно пам'ятати, що все ж таки в кінцевому результаті воно все одно відіб'ється і воно все одно дійде до звичайно тебе. Звичайно. Ну, життя так вчить. Воно як підлітків, так і дорослих, якщо вони ще не стали дорослими, вчить. Так само, напевно, і нашу країну вчить. Іро, я знаю, що ти входила в число експертів, які були зібрані Українським культурним фондом в Києві минулого тижня, якщо не помиляюся. Ну, це буквально три дні тому. Буквально три дні тому. Які теми зачіпали на цьому форумі? Чи це форум був, так? Це були збори експертів. І, ну, я не була в складі, я є в складі. І минулому році, і в цьому році. Минулому році на третину менше було експертів, в цьому році дуже багато, їх загалом 509. Так, як переб'ю тебе, як казав також один із експертів, учасників цьогорічного, ще такої концентрації експертів на одній території, на одній площині не було. Насправді, так воно і є, про що говорили? Ну, це просто
Феноменально. Неймовірна зустріч, тому що можна було зустріти от, власне, цей концентрат з різних галузей культури. І там було і кіно, і дизайн, і література, і музейна справа, і там культурна мистецтво наша спадщина. Мистецтво у всіх своїх проявах. І люди, з якими, ну, звичайно, там десь і спілкуюся, але в різних напрямках, а тут вони всі разом. І ну, це дуже так потужно, така енергетика. Ну, але спілкувалися ми більше по робочих питаннях. Це було роз'яснення, як ми маємо оцінювати, яка буде методика оцінювання, щоб все було чітко, тому що змінилися правила, щороку змінюються правила, і ну, це добре, це видно, що йде переоцінка попередніх якихось мінусів і далі вже впровадження нових методів. І ну, це така робоча. Це ми не обговорювали загалом як культуру. Так, ні, це не наша якби місія. Наша правильно оцінити, правильно розбиратися в цих проєктах, які надходять, бо їх теж дуже багато, там більше 2000 надійшло в цьому році. Ну і наша робота почнеться вже через тиждень по оцінюванню. І основна тут вимога – якість тих проєктів, які будуть оцінені і яким буде надане фінансування, тому що це державні кошти і, відповідно, хочеться якісного продукту. Так, щоб потім… Ми відповідальні за це. Знову ж таки, це відповідальність. О, це про те, про що ми говоримо. І тут дуже гарно було нам роз'яснено те, що ми будемо брати навіть участь у підсумку. Вже коли проект створений, ми маємо його теж проаналізувати і усвідомити, за що ми проголосували, що ми там, якому проекту ми вирішили таки надати кошти, і побачити, чи варто було, щоб надалі зробити якісь також висновки. Аналіз, оцінка і контроль на кожному етапі від початку до завершення. Повертаючись власне до головної теми, чому ми сьогодні спілкуємось, про презентацію. Підглянув я у одному із ресурсів, що вона має характер нестандартної презентації. Так. В чому нестандартність? Ну, це ще не зовсім така нестандартна, мені би хотілося ще більш нестандартний. Ну, але тут ще фантазія. Фантазія, так, може, але поки що так треба такими повільними кроками. І в чому нестандартність? Ну, по-перше, те, що презентація буде в закладі харчування, це буде в гастропабі «Натура». Знову ж таки, чому? Тому що я люблю спілкуватися і проводити якісь отакі заходи з людьми, які розуміють, про що я говорю, що це буде за захід. А от власник дуже переймається цією темою, власник гастропабу «Натура». Він знає про хюги дуже багато, він їздив різними країнами, там книги є прямо в закладі. І це дуже приємно, що є така пропозиція гостям. Ну і взагалі це дуже затишне місце. Ну і буде, мабуть, якийсь натяк на безкоштовне частування, так? Звичайно. Ну, це теж такий подарунок від закладу. І це їхня гостинність, до речі. Чим ще українці славляться? Гостинність. От, чим ще буде нестандартна? Ми будемо спілкуватися не як автор і там, відвідувачі такого чи глядачі, а хочеться це зробити таким от х'южним, таким затишним заходом, щоб ми могли всі якось брати в цьому участь, висловитися, з різних позицій подивитися на те щастя, яке воно для українця, яке воно для особисто, для кожної людини. Тому буде багато людей, які будуть мати слово. Буде у нас гість, наш, ну, мій видавець Іван Степурін, він приїде завтра, і модерувати буде Леся Мудрак, яку теж дуже багато знають. І в Тернополі також є багато її шанувальників. І також
Нам буде, ну, не знаю, дуже приємно, і, напевно, я всіх запрошую. От пропоную ще... так, на сам кінець запросити. Так, всіх запрошую на цей захід. У нас ще буде Сергій Лазо, який буде своїми авторськими піснями. Тому, ну, захід має бути таким... Теплим. Теплим і щасливим, я сподіваюся. Хочеться, щоб кожен з цього заходу вийшов щасливішим, з усмішкою на обличчі і десь потрошечки вже собі шукав оці дрібнички. Тому всіх запрошую завтра, 21 січня о 19 годині в гастропабі «Натура» на Шептицького, 11. Письменниця, казкарка Ірина Мацко. Ірина, дякую, що завітали сьогодні і поділилася. Не пропустіть вже завтра, я повторюсь, 21 січня в гастропабі «Натура» презентація книги «Секрети українського щастя» або «Хюге по-українськи».